понад 1000 сімей, які інвестували у будівництво власного житлового комплексу в Ірпені, так і не отримали на руки ключі від своїх квартир. Аби вкотре звернути увагу органів місцевої влади, вони були змушені частково заблокувати головну дорогу міста. Дізнавшись про подію в передмісті столиці, терміново вирушив кандидат народні депутати по 95-му виборчому округу Олександр Горобець. На місці події були і наші журналісти. 1000 родин 3 роки тому інвестували кошти у будівництво мікрорайону «Благодатний», а це 7 багатоповерхівок. Та вже як 2 роки головного забудовника немає на теренах України, а всі його послідовники перед людьми не вбачають жодної відповідальності. Вже 3 роки будівництво заморожене, от ніхто нічого не будує. От забудовники розбіглися, бо сказали, що вони не мають за що будувати. Коли прийшли до мера і попитали, чи може він нам допомогти, щось зробити, якось добудувати, він сказав, що я нічого не знаю, це ваші особисті стосунки з вашим особистим забудовником. Та у той час, коли замість квартир забудовник продавав повітря, інвестори чи не останні кошти віддавали за майбутні квадратні метри. Серед ошуканих і чимало переселенців зі сходу країни. Порядка, мабуть, 15 мільйонів доларів виведених за счет того, що не зроблені роботи. Застройщики полностью отказываются выполнять свои обязательства по договорам. Кто уехал? Кто гуляет здесь по Ірпеню и говорит, что я не виноват? Аби допомогти вирішити проблему із незавершеним будівництвом, з ошуканими інвесторами зустрівся кандидат у народні депутати по 95-му округу. Головне питання, яке найбільше цікавило Олександра Горобця – чому правоохоронці не розслідують справу? Для того, щоб возбудили уголовне діло, потребувалось 3 рази обращатися в суд. Ми впевнені, що потрібно взяти всі зараз ці діла, об'єднати в одну, підписати, занести. Зараз буде губернатор, зараз з ним переговоримо. І друге, лично занести. Нести президенту, щоб це все було публічно і в кратчайші сроки. Як виявилося, незавершене будівництво є вже напрацьованою схемою недобросовісного забудовника. Утверджує градостроїтельну документацію, видає градостроїтельні умови і ще виконує функції ГАСКа. Я правильно розумію? Вкладники переконують, неодноразово за допомогою зверталися до міської влади. Однак віз і досі там. Ми не просто вимагаємо, щоб мерія прийшла і допомогла нам добудувати за власні кошти. Ми знайшли інвесторів, які були готові будувати будинки. Але, наскільки мені відомо, мерія і колишній мер були дуже проти нових забудовників. Аби дізнатися, чому будівництво комплексу у 2016 році було зупинено та на які закордонні рахунки перевели гроші вкладників, на запрошення кандидата у нардепи Олександра Горобця на мітинг приїхав і новий очільник Київської області. Я вважаю, що взагалі, якщо люди заплатили гроші, їм не збудували, це кримінал однозначно. Сьогодні всі люди, які придбали це житло, фактично повітря, їм немає де жити. І саме головне, що потративши кошти, вони не можуть знайти ніде справедливості. Ми домовилися сьогодні з ними разом працювати в даному напрямку. За 3 роки оббивання порогів міської ради ошукані інвестори вперше мали можливість поспілкуватися з керівництвом області. Посприяти у вирішенні проблем пообіцяв і очільник обласної поліції. Марина Кирилюк, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут».